Дніпрогес – найстаріша гідроелектростанція на Дніпрі. Її запустили у 1932 році. Головним інженером-консультантом проєкту був американець Г'ю Лінкольн Купер. Основне обладнання станції, як не дивно, також було американським. А у 41-му греблю підірвали за наказом совєтської влади, коли відступали війська. Жахливо, але московські підходи відтоді залишились незмінними. У 1950 році завершилась відбудова станції за проєктом архітектора-конструктивіста Віктора Весніна. Нові генератори поставила знову ж таки американська компанія. Сьогодні Дніпрогес складається з двох електростанцій загальною потужністю майже 1600 мегаватт. На одній сторінці з електростанцією у паспорті зображені терикони та шахтарський копер, які є візуальними символами Донбасу. Наша історія ближче, ніж ти думаєш. Вона у повітрі, річках, териконах. Всюди, навіть у твоєму закордонному паспорті.